то я напишу вам спочатку. Це місце, де можна... Зараз ми з вами зайшли в цей сад. Так, ще раз, камери. Звук. Начали. Зараз ми з вами зайшли в Дзенсад. Це місце, де можна перепочити, поїсти, попити каву, відновити свою енергію. Так, скажіть, що це за рослини у вас, які ростуть? Всі ці рослини, які ви бачите, це натуральні живі рослини. Тут створена спеціальна система, яка дозволяє їм жити, цвісти і от... Стоп! Давайте ще раз, без і. І. Да.